Шановні глядачі, сьогодні передача «Літературна світлиця» знайомить вас із молодим франківським письменником Романом Бойчуком. Вітаю вас, пане Романе, у нашій світлиці. Доброго дня. Як склалося ваше життя після виходу у світ першої поетичної збірки «Шал у стані ейфорії»? За збірочка вийшла рік тому. Уже як витримане вино річної давності. Моє життя надалі склалося, скажімо так, творчо і надалі працюю, розвиваюся, пишу іншої тематики, вірші інших жанрів. Паралельно вони писалися і тоді, коли виходила у світ ця збірочка. Але тут зібрані здебільшого вірші інтимної любовно-еротичної лірики, а всі решта очікують на свої публікації, на видання в окремих книгах. Це і філософські, і соціальні. І зараз і пісенна лірика набувала такого розмаху у моїй творчості. Ну, скажімо так, працюю творчо, розвиваюся, тому що це моє хобі насамперед – писати, творити і ділитися з цим читачам. Як публіка сприймає таку відверту інтимну лірику? Ну, судячи з коментарів під віршами, де я публікую, бо відгуки на збірочку теж позитивні. Здебільшого позитивні, є якась і критика, звичайно, не без того, але річ в тім, що я прислуховуюсь завжди до критики, до критичного слова читача і стараюся зрозуміти, що він хоче сказати, і дослухатися, і виправити ситуацію. Але ці вірші, що вже надруковані, звичайно, їх не виправиш. Тому є свої зауваги, я вже й сам бачу, і недоліки, як то кажуть, завжди опікаєшся перший раз на чомусь. Ну, але, скажімо так, збірка побачила світ, і є хороші відгуки. Насамперед хочу відзначити, дуже чудова рецензія написана Тетяною Белімовою, це київська письменниця, переможниця конкурсу «Коронація слова» в номінації «Романи». Вона того року написала дуже позитивну рецензію на мою цю збірочку, чим я можу теж похвалитися з читачами. Ви зауважили, що отримуєте критику. Критику отримуєте в першу чергу від старшого покоління, яке нас намагається моралізувати, чи від літературних критиків, які добре розуміються у поетичному слові? Скоріше від літературних, напевно, так. Тому що в них вже є якийсь досвід в літературі, в цій сфері. Але я не скажу, що критика надто така гостра, жорстка. Вона конструктивна, вона вчить насправді. І тому для мене це хороша школа від вищих за себе в літературі. Де ви вже презентували дану збірку? Збірочка була презентована у книгарні «Є» минулого року і у бібліотеці у місті Надвірна. Наразі більше такої презентації, якоїсь, щоб більше слухачів, читачів зібрати в залі, то не було, але планується в проєкті вже цього року, вже спільно із збіркою моєї дружини Ольги Бриславської «Помаранчева дівчинка» будуть презентації. І уговорить Івано-Франківськ в кав'ярні, ми домовилися. Також у Вовчинецькій бібліотеці. В місті Долина, звідки я родом, також будуть наші презентації вже як творчого подружжя. Познайомте глядачів, чим наповнений зміст вашої книжки. Добре, кілька віршів зачитаю. З першого розділу, це «Допоки б'ється серце», зачитаю вірш «Торкання поглядом». «В своїх світанках зустрічай мене, я поряд, клубочком горнуся до тебе, ти мій сон. Цілує ніжно мою посмішку твій погляд, серця шепочуться, мов б'ються в унісон. Посеред дня мене зустрінь в обідню пору, я твій від краю і до краю, до безмеж. Теплом торкнеться усміх мій твого взору, мені у відповідь ти посміхнешся теж. З приходом вечора, тримаючись за руки, увійдемо в ночі чари, пристрасті вогонь, торкання поглядом виразніше за звуки, в словах любові і за дотики долонь».
Є інший розділ в цій збірочці, це «У стані ейфорії». Там більш відвертого характеру вірші. От один із них, він без назви. Його було надруковано в журналі «Дніпро», тому я його зачитаю. «Був повний місяць над водою, чи наяву, чи у вісні, ти йшла невинною ходою по срібній стежці на воді. Твій силует вражав і вабив, ти вся у місячній імлі. Мене чарує твоя зваба, ти янгол з неба на землі. Ти йшла ледь чутно, наче пава, блаженство сиплячи в росу, котру я п'ю, не наче каву, від спраги на твою красу. Цей щем і трепет, ти спинилась і тінню поряд прилягла. Шкода, ти все ж мені приснилась, жага і місячна, і мла». Можливо, ще тоді поетично залежні, еротично залежні. «Чаруй, лелій голуб мене, мов осінь. Кленовим листям я розсиплюся в тобі. Мій шепіт в листяному стоголоссі шелесне ніжно разом з вітром у траві. Прошу, не обділяй своїм цілунком ти мого жодного пожовклого листа. А пригубись кохання мого трунком, знайди на кожному листку мої вуста. В тобі я розчинюся остаточно, дотичним стану до твого життя. Ми будемо залежні еротично, одне від одного у щирих почуттях». Дякую. Дуже багато письменників, зокрема навіть ті, котрі були у цій світлиці, розповідали, що починали із інтимної лірики, але на певному етапі життя виростали, переростали і зачіпали інші теми. Я думаю, що і у вашому поетичному арсеналі є чим похвалитися, помимо інтимної лірики. Які ще теми вас хвилюють і болять? Так, мабуть, я не дуже відрізняюся від інших письменників-поетів. Теж почав із інтимної любовно-еротичної лірики. А щодо інших жанрів, так, звичайно, паралельно писались і продовжують писатись. Навіть, мені здається, зараз більше філософські, соціальні вірші. Є напрацювання, ну, якби теж користуються позитивними коментарями, де я їх публікую на сайтах літературних, в соцмережах. Щодо соціального, що вас болить? До соціального болить, напевно, більше сім'я, от питання сім'ї, коли батьки занурені у свої такі рутинні клопоти, шукаючи тих таких якихось кар'єрних висот, і забувають за виховання дітей, за підняття їх у світ. Це, напевно, болюча тема для всього суспільства сьогодні. Ну, є такі батьки, і, напевно, треба про це писати, тому що воно вчить, виховує, може, звертає увагу, направляє на вірний шлях таких батьків, які шукають свою вигоду в житті, забуваючи при цьому про найдорожче – це про дітей. Можете прочитати? Можна зараз. Ось, наприклад, «Безцінний дар». Це вірш про дівчинку, яка робила батькові подарунок, а він не зауважив цінність того подарунку, а навпаки розсердився на неї. Ну, зрештою, по сюжету зараз буде зрозуміло. «Безцінний дар». Одного разу батько накричав на крихітну свою трирічну доню. Причина гніву й лютті у очах – папір із позолотою в рулоні. «Та як ти сміла різати його? І задля чого? Щоб якусь коробку обклеїти? Без дозволу мого? Рулон паперу знищила без толку!» Скривило губки скривджене дитя, собі душило слізки поряд з татом. В подушку ритма лилось почуття і доносилось хникання з кімнати. Забрала нічка смутку всіх примар, і день новий пролив свій промінь сонця. Понесла доня таткові свій дар – коробку в позолоченій обгорці. Розчулений татусь відчув вину, та враз увесь новим налився гнівом. Вона ж порожня, й кинув об стіну дарунок доці, взявши в руку пиво. І знов полин гіркий торкнув сповік,
дарунок підняла свій і сказала: «Мій таточку, ріднесенький, повір, покласти що в коробку я не знала. Та все ж у ній не порожньо, дивись, для тебе вклала не один цілунок. Коли, бува, зажуришся колись, відкрий, будь ласка, цей мій подарунок». Обличчя батька вкрилося слізьми. Навколішках він став просить прощення. З тих пір безцінний дар цей завжди з ним, як оберіг любов дочки спасіння. Романе, чи знаєте ви рецепт успішного вірша? Рецепт успішного вірша? Ну, напевно, не знаю, тому що я черпаю натхнення звідусюди, от в сім'ї, в дітях, в суспільстві, з природи. Тому, щоб щось взяти звідти таке найважливіше, найвагоміше і відобразити у вірші, щоб воно цей вірш піднесло і надало якогось успіху, не скажу, що щось таке є. Римую, стараюся загнати вірш у форми, як то говориться, в правильні рими стараюсь підібрати якнайправильніші. І, звичайно, передати сюжет, якщо це стосується особливо сюжетних віршів. А якщо натхнення не приходить, ви його чекаєте чи шукаєте? Знаєте, я, напевно, належу до тих авторів, які постійно хочуть писати. Є такі моменти, що вірші не пишуться. От дійсно, от потреба є, настільки вже от залежний, віршозалежний, хочеш писати, напевно, мене автори зрозуміють, а от не знаєш, що про що. В такому разі я читаю інших. Я взагалі стараюся переглядати сучасних, хто з наших пише вірші. Тому черпаю звідти натхнення. Або якщо от є замовлення. Я не кажу, що я пишу на замовлення, але справа в тому, що буває, що попросять вірш написати, тоді ти вже знаєш ціль, мету, конкретно тобі треба написати про це і стараєшся, і воно здебільшого виходить, так. А ви кажете, що любите читати, а кого читаєте? Сучасних класиків, чи старих, уже давно відомих, чи призабутих, чи зарубіжних? Люблю перечитувати Ліну Костенко, звичайно, це поетеса з великої літери, щодо класики, вже можна сказати. Так, а решта – це свої одноклубівці, які публікують вірші, це клуб поезії, це наші об'єднані словом. Далі наші з «Проби пера», друзі, зараз зорганізували такий київський всеукраїнський фестиваль «Українські передзвони», що квартально, я, наскільки знаю, відбувається, тому теж є на сайті Facebook ця сторіночка, і там їхні твори друкуються, на мої теж в тому числі публікуються. Сучасних стараюся собі читати, як зараз пише сучасна творча така еліта. До речі, ваша спроба запрезентувати свою творчість у «Пробі пера» виявилася вдалою. Ви навіть були нагороджені. Розкажіть про свою участь у тому конкурсі. Ну, найперше, це був конкурс, який я ініціював. Це до Дня Святого Валентина минулого року. Там в подарунок я надіслав був свою збірочку переможеці. Потім були інші конкурси, і був конкурс до 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка, де треба було розміщувати свої вірші на цю тему. І там друге почесне місце було мені присуджене, за яке я отримав невеличкий гонорар. І чим пишаюся сьогодні, так, є таке напрацювання. А можемо ми послухати той вірш? Так, звісно, я маю його з собою, можу зачитати. Це був лист Тараса Григоровича Шевченка «Україні». Пишу цей лист, бо відчуваю зараз твою потребу у моїх словах. Сьогодні мені б виповнилось 200. Душа моя в словах, сльозах, прости. Цього листа пишу в твоєму віці. Тобі у серпні буде 23. Потрапив лист, я знаю, в рідні руки. Вже зараз відчуваю їх тепло. Твого серцебиття я чую стуки. Дивлюсь крізь призми літер, мов крізь скло. Пишу цей лист, бо відчуваю зараз твою потребу у моїх словах. В очах прапрабабусі бачу образ. Ви дуже схожі, тільки ти жива. В своєму часі, люба Україно, в гордині непохитній крізь віки минулого ти воскресиш руїни.
і зорі уплітатимеш у вінки. У філософії що шукаєте своє чи як шукаєте себе? У філософській ліриці завжди шукаєш істини. Взагалі по житті шукаєш завжди істини. Є вірші на філософську тематику. Якщо з вашого дозволу можу, будь ласка, зачитати. Скажімо, на щабель вище. Власне, планую наступну збірку саме так назвати. Там буде філософська, соціальна тематика. Я б'юся об заклад з самим життям. І виклик долі кидаю в обличчя. Із совістю парі, а всі чуття, як і думки, про них я рву на клочча. За правди й віри повні каяття. Я спраглий справедливості бунтар, сную себе шукаючи в чеснотах, на шальки за і проти, на вівтар, серцебиття, інстинкти, як по нотах. Мотаю знову плівку на повтор. Я звиклий повертатися назад, хоч, звісно ж, на чужому вчитись краще. Авансом цілі, мрії на прокат, на рівні наче та на щабель вище. Сподвижник сам собі і злісний кат. Такий трошки автобіографічний. Потойбіччя написаних втеч. Так, здебільшого автори пишуть вірші, щоб вилити якісь свої переживання на папір. І, напевно, дійсно від цього стає легше. Власне, про це і цей вірш. Розправити подумки крила і ними змахнувши здійнятись у сонячну вись. Зібравши думки у чорнила, на аркуш пролити і забутись між строфами десь. Щоразу той аркуш, мов сито, мов навстіж відчинене вранці з кімнати вікно, так звично вже стало просити у нього спасіння. Він аркуш, йому все одно. Відкритий, безмежний той простір для пострілів дум і чорнильних моїх кровотеч. І легко стає так і просто дивитись на все з потойбіччя написаних втеч, як небо безкрає той аркуш. Питання, чи вистачить в крилах тих пер за життя? Тут варто зробити ремарку. В цім світі баланс є у всьому, було б відчуття. Коли ми говоримо про філософську лірику, кого з філософів ви читаєте або чиї вислови вам подобаються? Ну, так не пригадаю. Ще зі шкільної тематики, як навчався в коледжі, то, звичайно, вивчалися філософи. Але щоб я когось цитував, то таких сталих якихось цитат, фраз у мене немає в запасі. І як стараюся вчитися, брати, черпати все від життя, від довколишнього світу. Шановні глядачі, сьогодні участь у передачі «Літературна світлиця» бере молодий франківський письменник Роман Бойчук. Уже ця частина передачі, яку ми подивилися, говорить про те, що людина цікавиться дуже багатьма течіями, цікавиться багатьма напрямками у літературі і висвітлює різну тематику – і філософську, і інтимну, і соціальну. Ми сьогодні говоримо про талант цієї молодої людини і презентуємо її творчість. Романе, якщо говорити про настрої, з якими ви крокуєте сьогодні, як ви уберігаєте себе, свою голову, своє серце від поганих новин, якими наповнений телепростір, і від чого сумує наша зболена історія сьогодення? Як ви рятуєтеся як письменник? Ну, взагалі, я сам перед оптиміст по житті. Я стараюся на все дивитися позитивно, але, звичайно, ці події, що відбуваються зараз в нашій державі, це, що транслює телебачення, і ті проблеми, які зараз зачіпає все суспільство, напевно, проблеми. Тому, ну, як сказати, звичайно, як автор, кожен виливає цей свій біль на папір, ті всі переживання відображаю на папір, публікую, і цим, напевно, в якійсь мірі полегшую свій настрій, так, скажімо так, піднімаю собі, чи не піднімаю собі настрій, але облегшую свій душевний стан. Але насправді проблема від цього не вирішується, це просто описується цей біль на папері, а щоб вирішити проблему, це треба, напевно, більш на вищому рівні це вирішувати, політичному, так вважаю.
Майданівська тема об'єднала багатьох письменників, і, напевно, вона відгукнулася і у вашій душі. Чи ті літературні товариства, до яких ви маєте стосунок, робили літературні проекти щодо видання книжок, висвітлення цієї теми? Так, Євгеном Бараном, головою спілки письменників нашої обласної, було організовано читання в парку Міцкевича біля самого пам'ятника Адаму Міцкевичу різної тематики віршів, але, звичайно, в ці події читалися здебільшого авторські твори, пов'язані з цією болючою темою Майдану. Тому от такий був проект. А ще пригадую, ми неодноразово зустрічалися в стінах часопису «Галичини», наші об'єднані словом, і, звичайно, приділяли цій темі окрему зустріч, де ділилися своїм болем і читанням віршів на дану тематику. Оскільки ці події і далі продовжують хвилювати нас, правда, вони вже трансформувалися у війну на сході України, я вас прошу прочитати і вірші з цієї нашої новітньої історії. Ось, власне, вірш, який називається «Борис», він увійшов у збірку, який видало видавництво «Чернильна хвиля», говорить Майдан. Прогнувся міст і тріснув, і ослаб. Червоно-синьо-білий шлях, ярмо, батіг і плуг. Веселка переправою зросла у неба синь, крізь німб немов зірок зімкнувших в круг. В суцвітті барв і у склепінні зір, там слово воля тризубом засяє в небесах. Борись, народе мій, борись і вір у гімну праведні слова, у синьо-жовтий стяг. Північно-східний вітер. В обличчя дме північно-східний вітер, холодний запах пороху і крові. Невже в тім краї більш не буде квітів? Невже в тім краї більш не буде мови? А може це випробування долі? Чи що не є з усіх найбільша кара? Тризубець – наш одвічний символ волі, а трійця – символ віри і розрада. Спустися, Боже, голубом над світом, чи скинь хоча б однісіньку пір'їну? Несе південно-західний хай вітер її у всі куточки України. І ще один зачитаю вам вірш. Зоря життя віщує смерть. Я так люблю, любив колись, чекати сонця схід, дивитись, як палає контур неба. Тепер ковтаю біль гіркий, мій погляд ледь сухий, роса землі, сльоза душі потреба. Я бачу промені ножі, їх омиває кров. Вуста самі шепочуться в молитві за душі всіх братів моїх, тепер вже без оков тілесних мук, понесених у битві. Небесна сотня не одна, ви наші хмари й грім. Згасіть, сховайте сонця схід кривавий. Гірким дощем, грозою сліз, лукавий, змийте грим з облич всіх тих, де схід, братів так званих. Я так ненавиджу тепер чекати сонця схід, дивитись, як палає контур неба. Зоря життя віщує смерть і дихає у слід. Так мало бути, сталося, так треба. Романе, от таке наше життя, що і сміх, і сльози йдуть поруч, народження і смерть теж, тьма і світло також. Ми з вами завершуємо тему майданівську і переходимо до іншої частини вашої творчості, до пісенної лірики. Хто такий Михайло Герц? Михайло Герц – чудова людина, композитор з Мукачева, Закарпатська область. Ми з ним познайомилися в інтернеті, скажімо так, він звернув увагу на мій маленький дитячий віршик, на який написав першу свою музику, першу музику свою на мої вірші, мається на увазі.
І з того фактично почалася наша з ним, скажімо так, співпраця така творча. Не один вірш вже покладений на його музику, а станом на сьогоднішній день це у нас 26-й вже вірш, який пишеться музика. Не тільки на мої вірші він пише музику багатьох, але я радий Богу долі, що звів мене з ним, бо насправді чудовий композитор, прекрасна в нього музика. Співати ми у студії не будемо, але з текстами познайомитися можемо. Так, власне, один із останніх моїх віршів, який покладений на його прекрасну, скажімо так, музику, називається «А знаєш слова». Він сумний, він трошки такий вірш про сімейні стосунки, скажімо так, або між хлопцем і дівчиною ще. «А знаєш слова можуть ранити, навіть убити. Між нами зима, наші фрази цілує мороз. Вони як вода, в них так легко любов утопити. І нас вже нема, та іще залишається щось. А знаєш слова нас обох научали любити. Кохання, жнива вже свої пожинають плоди. Напевно, дарма нас навчили колись говорити. Мовчання – димар, все між нас перетворює в дим. А знаєш, слова нам тепер вже й не надто потрібні, бо кожна зима зацілована буде теплом. В зіницях весна наші погляди надто подібні, що квітла й росла без найменшого слова – любов». Романе, зараз наша передача завершиться, але я знаю, що ви дуже хотіли прочитати вірш про Львів. І у вас буде така можливість подарувати нашим глядачам твір про одне з найкращих міст у світі. Так, буде вірш про Львів. Ще можна сказати кілька слів про Михайла Герца. Зараз ті вірші, які поставлені на музику мої, готуються до запису у плюсовку із молодими виконавцями і старшими виконавцями. Можу їх назвати, це Олександр Дулішкович. Він буде виконувати, записувати три моїх пісні «Світи мені, світи». У ріднім саді буду маком я цвісти, це про майданівську тему. І гімн «Даноші», це де я працюю, фірма, який я написав, присвятив гімн, буде він виконуватися і в записі. Марія Іваниця, «Львівські ночі», власне, про Львів, зараз зачепили тему. І Катерина Гудза, «Діти України» і дитячу пісеньку «Равлик на кораблику». Це таке шоу на майбутнє планується у перспективі. Готуватися в записі, можливо, буде потім публіковано десь на сайтах. Що стосується Львова, це взагалі чудове місто, це дійсно свій відень окремий в нас на теренах України. Любимо туди їздити і з дітьми, і не раз самі їздимо, і на форум видавців. І не міг я не написати, я кілька віршів, але цей мені чомусь особисто найбільше подобається. То був не просто Львів. То був не просто Львів. Богема, шарм, левиця, із ароматом кави й тютюну. Тобою млів і тлів, єством усім ожриться, жага медова з грамом полину. В зіницях львівська ніч, чарівна таємниця, принади ваблять в світлі ліхтарів, в кав'ярнях мерехт свіч, в твоїх вогнях жар птице, я воском танув, тверднув і знов горів. Свого пориву шал я у тобі залишив, у кілька крапель ейфорії Львів. Неначе лев ричав, а ти казала тихше. Вертався додому, спогадами плив. Дякую вам за участь у передачі, за такі прекрасні вірші, які наповнили наш сьогоднішній ефір. Бажаю вам натхнення, всього найкращого, особистого щастя і, звичайно, миру. Навзаєм, дякую. Шановні глядачі, сьогодні у нашій студії був молодий франківський письменник Роман Бойчук. Ми оці 30 хвилин насолоджувалися прекрасними віршами, що бажаємо вам і надалі, щоб побільше гарного і доброго було у нашому житті. До побачення!